Мої вітання. У наступні кілька хвилин ефірного часу я розповім вам про погоду на четвер, 23 січня. Чого нам чекати в цей день на Закарпатті, ми зараз і дізнаємось. На Закарпатті хмарно з проясненнями, місцями невеликий сніг. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди туман, слабка ожеледь. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 градус морозу, в день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. В горах місцями вночі -6-11, в день 4-6 градусів морозу. 23 січня День Янгола відзначають Григорії. Не забудьте привітати іменинників і ознайомитися з прогнозом синоптиків в цей день в місті Ужгороді. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі -1-3, в день 0-2. 23 січня святкують День ручного письма, День почерку. Також 23 січня 1895 року члени норвезької експедиції стали першими у світі людьми, які ступили на берег Антарктиди. Сподіваємося, що в районах 23 січня буде тепліше, ніж на берегах Антарктиди. У Великому Березному хмарно з проясненнями, вночі -6-11, в день -4-6. У Перечині хмарно з проясненнями, вночі -3-6, в день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Міжгір'ї сніг, вночі -6-11, в день 4-6 градусів морозу. У Воловці сніг, вночі 6-11 градусів морозу, в день -4-6. В Мукачеві без істотних опадів, вночі -1-3, в день від 0 до 2 градусів тепла. У Сваляві сніг, вночі -4-6, в день 0-2. У Тячеві без істотних опадів, вночі -3-5, в день 0-2 градуси. У Хусті без істотних опадів, вночі -3-5, в день 0-2. У Виноградові без істотних опадів, вночі 1-3 градус морозу, в день 0-2. У Берегові без істотних опадів, вночі 1-3 градус морозу, в день 0-2. В Варшаві сніг, вночі 0-2 градуси морозу, в день 1-3 градуси тепла. У Рахові хмарно з проясненнями, часом сніг, вночі -8-11, в день -4-6. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!